Вітаю на уроці української літератури. Я, Юлія Гарюнова, рада супроводжувати вас на цьому занятті. А чи знали ви, що люди часто мислять асоціаціями? Ось спробуємо разом уявити, які враження виникають, коли ми, скажімо, промовляємо слово «морозиво». Мабуть, одразу пригадується, що воно холодне, солодке, має вафельний фігурний стаканчик. Ось як ми поринули в асоціації. Асоціативне мислення вмикається й тоді, коли ми чуємо звуки музики. Адже твори мистецтва – це особливі натхненники нашого образного мислення. Пропоную ознайомитися разом. Пісня «Колядка дзвонів» або «Щедрик» викликає в нас асоціації із зимовими святами, казковим періодом року, а також з приємними розмовами. А ще пригадується фільм «Сам удома», адже пісня «Щедрик» стала музичною темою стрічки. Правда, неймовірне явище. Наш мозок так швидко продукує всі асоціації, ділиться ними. Саме так і виникають символи. Певні образи та явища формують у нас стійкі асоціації, пов'язані з переживаннями, почуттями, емоціями тощо. Спробуймо разом пригадати, що таке символи в літературному творі. Символ – це умовне позначення якого-небудь предмета, поняття або явища. Художній образ, що умовно відтворює усталену думку, ідею, почуття. Наприклад, в українських піснях часто наявні традиційні народні символи – сонце, місяць, зорі, човен, терен, верба тощо. Пропоную ознайомитися з картиною Олега Шупляка «Сон калини». Справді, образ калини – це одвічний символ України. Недаремно існує приказка «Без верби й калини нема України». І саме до цього асоціативного образу звертається автор пісні «Ой, у лузі червона калина», яка була написана на початку 1914 року Степаном Чернецьким, виконувана січовими стрільцями і відроджена у 2022 році Андрієм Хливнюком, лідером гурту «Бумбокс». У творах письменники звертаються до символічних образів для умовного відображення певних явищ і понять, щоб посилити емоційне наповнення окремих епізодів. Михайло Коцюбинський, відомий сонцепоклонник, який дуже любив сонце і часто зображував його у своїх новелах, оповіданнях, повістях, звертається до образів символів і в пригодницькому творі «Дорогою ціною». Часопросторові образи набувають значення образів символів. Пригадаймо висловлювання відомих людей про час. Час – дивовижна штука. Його так мало, коли запізнюєшся, і так багато, коли чекаєш. Лені Кравіц. Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю. Ліна Костенко. Могутня річ час і небезпечна, якщо в неї втручатися. Джоан Роулінг. Коли ознайомлюєшся з такими словами, то чітко розумієш – час справді може втілюватися через значущі глибокі символи. Пригадаймо, у який період відбуваються події твору «Дорогою ціною». Це 30-ті роки 19 століття, коли була знищена Задунайська Січ, а в Україні була панщина. Події всієї повісті відбуваються протягом кількох тижнів. Михайло Коцюбинський ніби створює для нас ціле часове полотно, на якому поєднуються, як окремі фрагменти, різні періоди. Друга половина 18 століття. Гайдамацький рух під проводом Максима Залізняка та Івана Гонти.
Пропоную зупинити урок і пригадати, у якому творі з курсу 8 класу ви вже говорили про ці події. Звичайно, це історична пісня «Максим Козак-Залізняк». Початок 19 століття. Антикріпосницька боротьба. Утеча від панів. Кілька тижнів із життя Остапа й Соломії. Час у повісті дорогою ціною створює своєрідну кротову нору, адже читач потрапляє з минулого в майбутнє завдяки використанню прологу й епілогу. Так у пролозі Михайло Коцюбинський згадує про часи гайдамацького руху, потім про період антикріпосницької боротьби. А в епілозі ми опиняємося в часі, коли Остап уже зовсім сивий. Він живе самотньо, чекає своєї смерті, бо так може зустрітися з коханою Соломією, яка загинула під час їхньої спільної втечі. Так зображений у творі проміжок часу ніби втрачає окреслені межі, набуває ознак вічності. Кожен фізик вас запевнить – час і простір чітко пов'язані. Це нам довели під час подорожі Аліси кротовою норою у творі Льюіса Керрола «Аліса в країні див». У літературному творі все відбувається за законами фізики. Час і простір нерозривно пов'язані. У повісті «Дорогою ціною» простір чітко залежить від змін часу. Так, в епілозі простір є дещо абстрактним, він пов'язаний з усією територією України. Поступово простір звужується, адже події переміщуються в рідне село Остапа й Соломії. Під час їхньої подорожі ми рухаємося разом із персонажем і персонажкою основними локаціями – степ, Плавні, турецька в'язниця. Час і простір змінюються синхронно, і вкупі вони символізують одночасно трагедію закоханої пари і усього українського народу в непростий історичний період. Автор створює ефект швидкого часу через явища природи. Вітер, який гуляє Плавнями, вогонь, який безжально поглинає минуле і ніби додає швидкості, вода, яка спливає. Серед символів твору можемо назвати вітер, туман, чорний і червоний кольори. Вітер у повісті сприймається як всемогутня сила. Він справжній володар степу й Плавнів, і від нього навіть залежить доля людини. Цитую. «Що не кажіть, а він живий, той вітер. Він летить іздалеку, понад тихими селами, і забирає по дорозі, висичує в себе і тишу села, і клекіт міста». Кінець цитати. Туман у творі Михайла Коцюбинського символізує марність поривань головних героя й героїні. Примарне майбутнє зникає, як туман, який перетворюється на морок чорного кольору, тому й сприймається як лихий символ. Червоний колір з'являється в картинах пожежі і вказує на емоційне переживання головних героя й героїні. Цитую. Та ще коли б вона, Соломія, хоч могла бачити його рану, обличчя, їй, здається, не так би важко було. А то ся пітьма, цей чорний клятий морок. Він оточав її з усіх сторін, слався перед очима, висів над головою, заповзав під шкіру, виповняв її всю та гнітив очі. Кінець цитати. Пропоную вам таке завдання. Спробуємо в уяві намалювати картину твору дорогою ціною, спираючись на провідні образи-символи, які ми проаналізували. Готові? Пітьма, червоний колір, вітер, годинник. Усі перераховані символи викликають асоціації зі складною боротьбою, з викликами, які кидає доля сміливим людям. Тобто образи-символи емоційно підсилюють усі події твору дорогою ціною. Звернімо увагу й на назву твору. Усі символи розкривають поняття ціни, що не міряється грошима, а вартує життям. Час у повісті перетворюється на вічність, і в цю вічність персонажів переносить любов. На сьогоднішньому уроці ми проаналізували провідні образи-символи повісті «Дорогою ціною» Михайла Коцюбинського. Вітер, туман, чорний і червоний кольори, як символи часу і простору,
у яких перебувають герой і героїня. Ми змогли переконатися в тому, що асоціативне мислення людини допомагає їй глибше зрозуміти суть певних образів. Тож обов'язково тренуйте уяву. Нехай образи допомагають вам читати твори. Малюйте картини підсвідомо. Натхнення вам! І до зустрічі на наступному уроці, під час якого ми познайомимося з живописцем у кіно Олександром Довженком.